Власниця карточки жінка чи молода пані? На килимце запрошується Ільяс Бекбулатов, Узбекистан, Олексій Борута, Україна. Чемпіон Азії Борис Бекбулатов, Ільяс, Узбекистан. Його суперник Борис Олексій Борута. Чемпіон Європи Ю-23. His rival is our Ukrainian fighter. His rival is our Ukrainian fighter, Oleksiy Boruta, in the blue suit. Анастасія Нічука, Молдова, Вільяна Лудова, Болгарія. Внимание, пожалуйста, проверьте свои карманы, сумки. Была потеряна карта Ощадбанка. Чтобы забрать ее, подойдите к комментарию. Заберись, ничего страшного. Вставай, вставай, работай. Жесткая ручка, жесткие, помни. Работай, работай. Добро, Витя, не расслабляйся, не ставь. Кацай, Витюня.
Три минутки поработать. Первые секунды, Вить! Спаси! Наділення це технічну перемогу здобув Ільяс Бекбулатов, Узбекистан.